П'ятниця, 4 листопада. Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малюків на казкову виставу «Троє поросят», яка розпочнеться о 18:00. У Миколаївському обласному палаці культури відбудеться сольний концерт Віри Брєжнєвої. Початок о 19 годині. У суботу, 5 листопада о 14:00 фізкультурно-оздоровчий комплекс Національного університету кораблебудування запрошує всіх охочих на показові змагання з кросфіту серед параспортсменів, ветеранів АТО. У цей же день Миколаївський обласний театр «Ляльок» чекає маленьких глядачів на виставу «Мішка-міліціонер». Початок о 12:30. А вже о 19:00 в Миколаївському обласному палаці культури відбудеться концерт Потапа і Насті. Неділя, 6 листопада о 17:00 на вулиці Московській, 40 в йога-клубі Садхана покажуть фільм із скандинавської програми «Сага про воїна». А в Миколаївському обласному театрі «Ляльок» о 12:30 відбудеться вистава «Рукавичка». З 28 жовтня до 24 листопада на Спаській, 45 продовжується виставка фотографа Олександри Борсук під назвою «Канікули в Карпатах». Бажаємо чудових вихідних!